І на землі не буде супостата. Під такою назвою в обласному краєзнавчому музеї імені Теодора Легоцького відкрили виставку-аукціон військових артефактів. Залишки української зброї, якою наші захисники відбивалися від окупантів, перетворили на арт-об'єкти. Автори представлених робіт – викладачі, студенти та випускники Закарпатської академії мистецтва. Ініціатором заходу є ГО «В твоїх долонях» міста Харків, яка направить виручені кошти від продажу на потреби Збройних сил України. Придбати роботи можна на інтернет-аукціоні громадської організації. Основна наша мета – це привернути увагу людей до тих подій, котрі зараз відбуваються в Україні. Ми ставимо за мету, як зробити виставку арт-об'єктів, тобто те, що є трофейним, ми вирішили залишити в тому вигляді, в котрому воно є, котрі належали Росії, а те, що є залишками української зброї, то ми вирішили з них робити арт-об'єкти. Для цього звернулися до Закарпатської академії мистецтв, котра відгукнулася. І зараз будемо після відкриття запускати інтернет-аукціон. Тобто, фактично, всі ці об'єкти, з котрих складається виставка, вони будуть поступово продаватися на інтернет-сторінці громадської організації «В твоїх долонях». Із розірваного снаряду художник, майстер по роботі з металом Василь Тимко створив арт-об'єкт, який символізує сьогодення війни. Робота представлена на виставці, має назву «Розірвана надія». Чому? Бо життя наше всіх помінялося з початком війни кардинально. Багато в нас є загиблих хлопців, родичів, знайомих, які загинули, які посмертно герої вже. То присвячується їм, але головна наша надія буде перемога. То буде не надія, а то буде реальність. Ми уверені. Слава Україні! Військові снаряди художниця Сімона Борка розмалювала олійними фарбами. І за допомогою живопису надала своїм роботам символічного змісту. Перша називається «Тисячі думок». Це про переживання кожного з нас. Напевно, те, що кожен з нас відчув, коли почалася повномасштабна війна. Те, що ті питання, які кожен з нас пережив і обдумав. А друга робота називається «На своїй землі». І вона є також вже більш така романтичного плану. Такі заходи важливі тим, що ми, як митці, можемо долучитися таким способом до збирання коштів для потреб ЗСУ. І можемо таким чином зробити свій вклад. На виставці представлені об'єкти, які несуть смерть, проте надавши їм мистецької цінності. Вони, як арт-об'єкти, можуть принести користь, зауважує мистецтвознавець Михайло Приймач. І ви можете побачити, яка відбувається трансформація з об'єктами, котрі несуть війну, у об'єкти, які можуть приносити щось добре, бо ми бачимо, що досить доторку людської руки до речей війни, і вони заживуть іншим життям. Тобто ця виставка є важлива. По-перше, вона демонструє, що людяність понад усе, і культура завжди є там, де є людяність, а не де є сила і зброя. А по-друге, вона говорить про те, що тут є дві академії, сама східніша і західніша. І в єдності сила, бо коли ми вміємо бачити один одного і сприяти один одному і допомагати один одному, то це буде давати хороші результати. І я думаю, що цей результат зараз якраз представлений на цій виставці. Виставка доповнена й інформаційними плакатами зі зруйнованими чи пошкодженими пам'ятками архітектури Харківщини. Оглянути роботи можна до 18 березня у Закарпатському краєзнавчому музеї.